Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. І далі маємо нагоду поговорити трохи докладніше про ситуацію на східному напрямку. У нас на зв'язку Сергій Черевати, речник східного угруповання військ. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, добрий ранок. А пане Сергію, британська розвідка твердить, що Україні вдалося стабілізувати ситуацію навколо Бахмута. Що в таких умовах вважається стабілізацією? Я би хотів спитати. Ну і яка ситуація зараз у найгарячішій точці фронту? Ну, стабілізація – це те, що ворогу не вдається розвинути успіх його в наступальних діях. При цьому по ньому наноситься вогонь, зупиняються його актуальні дії, не дається просуватися далі і досягати якихось тактичних перемог. Бахмут і надалі епіцентр, головний епіцентр бойових дій. 102 обстріли відбулося різними типами ствольно-реактивної артилерії за цю добу по всьому бахмутському напрямку. 72 боєзіткнення в районі населених пунктів Барківка, Дубова Василівка, Оріхова Василівка і Іванівські, і сам Бахмут. Тільки в районі Бахмута було 35 обстрілів і 12 боєзіткнень. 115 окупантів знищено, 197 зазнали поранень різного ступеня. Свою чергу американці, Інститут вивчення війни, вважають, що ця битва допоможе переламати найпотужніші сили Вагнера. От їхні втрати на сьогодні, те, що ви назвали, це саме вагнерівці? Взагалі, кого кидають в бій там, на цій ділянці? Головна штурмова сила і надалі – це злочинна організація Вагнера. Але також в силу великих втрат вони підсилені підрозділами повітряно-десантних військ, механізованих, і артилерія, і авіація, яка наносить удари на цьому напрямку, вони, звичайно ж, задіюються з регулярних збройних сил Російської Федерації. Хоча Пригожин в своєму стилі похвалився, що у них там дуже розвинуті і ці напрямки, але, звичайно, потужні удари наносить саме регулярне військо. Угу. А ви заявляли, що Пригожин наближається до краху, а скільки ще можуть, на вашу думку, протриматися вагнерівці? Ну і якщо кінець цьому угрупованню таки настане, що це означатиме для нас, для України? Ну, тут в традиції російських, скажімо, внутрішніх, таких, говорячи їхнім сленгом, розборок, вийшло так, що їх використали, вони 8 місяців буквально були гарматним м'ясом, навіть не ми, а західні аналітики назвали це м'ясними хвилями атак. Тобто вони використовувалися таким екстенсивним, примітивним шляхом для виснаження наших підрозділів, для постійного тиску на нашу оборону. Але не безкінечні запаси в'язнів в російських тюрмах, в'язницях. Відтак у них просто в силу того, що їх знищують щодня, сьогодні, до речі, не найбільше, вчора набагато більше було втрат у них, але рахунок в будь-якому разі йде на сотні щодоби. Зрозуміло, що таким шляхом воно є, цей неславетний підрозділ злочинної російської держави, і потроху йде до свого кінця. Пане Сергію, голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов повідомив, що ворог намагався йти в наступ на Харківщині, але відступив з втратами. Як часто взагалі росіяни намагаються прорватися на Харківщину і як діють вони при цьому? Ну, на Харківщині здебільшого, на самій Харківщині немає бойових дій. Там здебільшого вони намагаються покривати населені пункти, які перелягають до лінії фронту, артилерійським вогнем. За цю добу, зокрема, вони ряд населених пунктів 18 разів обстріляли. А от на Лиманську-Куп'янському напрямку там ворог активний вже декілька тижнів підряд. Вони намагаються проводити атаки, зокрема, за цю добу в районі Гряниківки, Білогорівки, Спірного, Виїмки, Невського, Федорівки. І також вони дуже активні в плані нанесення там артилерійського вогню по всьому цьому напрямку фронту. 184 обстріли було за цю добу різними типами артилерії. 6 боєзіткнень, де ворог втратив 48 військовослужбовців вбитими, 79 пораненими, 2 попали в полон. І також характерне для цього напрямку, що вони там більше застосовують
бронетехніку. За цю добу було знищено танк Т-72, дві бронемашини, два склади з боєприпасами. А ось але там щодоби навіть більше знищуються бронетехніки їхньої. Зокрема, минулої доби було знищено 6 танків, із яких 5 – це новітніх Т-90. Угу. А ми бачимо з офіційних джерел, з відкритих джерел про те, що техніка надходить. А з іншого боку, сьогодні раніше, трохи годиною буквально раніше, ми спілкувалися з одним із бійців на передовій, і він нарікав на, скажімо так, могло би бути і більше набою. Які взагалі зараз головні потреби на фронті для того, щоб ми покращили наші можливості там? Ну, враховуючи, який великий ворог нам протистоїть просто за об'ємом, да, це достатньо подивитися на карту і зрозуміти, що це найбільша країна світу за об'ємами, добре, що не за населенням, і має великі збройні сили, і на ту інтенсивність атак, яку я сказав, що зрозуміло, що боєкомплект іде дуже великий щодоби, і такої інтенсивності не було з часів Другої світової війни. Тому зрозуміло, що є постійна потреба в боєкомплекті, і саме щодоби командування робить все, щоб рівномірно, справедливо, в залежності від нагрузок на підрозділи, максимально врахувати їхні потреби і забезпечити боєприпасами. Потрібно враховувати і те, що ми використовуємо як радянські зразки там артилерії, стрілецької зброї, так і західні. І з тим є питання з постачанням, тому що західні країни, вони були, вірили в те, що все-таки велика війна неможлива в Європі, тому теж не такі великі бездонні запаси, але вони нам допомагають, наші партнери з 155-м калібром і іншими системами. І радянські теж боєприпаси, враховуючи, що більше року йде війна, що ми постійно їх також використовуємо, але робиться все, щоб максимально їх забезпечувати, і судячи по тому, які ворог несе втрати, ми дуже раціонально і розумно використовуємо, як колись сказав командувач нашого угруповання, генерал-полковник Сирський, що те, що раніше було в радянській, скажімо, системі підготовки артилерістів, типу, як недосягнутим лозунгом, да, гаслом таким, що один постріл, одна ціль, наші артилеристи змушені це втілити реально в життя, і вони максимально намагаються до цього бути близькими. Uh-huh. І виходить у них це. Пане Сергію, ще таке питання. Останнім часом це жваво обговорюється і в медійному просторі, і в тилу, що називається. Який настрій наших бійців? Адже навіть тут, у тилу, є люди, котрі вже вважають, що вони втомилися від війни, але як наші бійці? Ну, наші бійці в абсолютній більшості показують, в судячи, навіть як ми бачимо по результатам бойової роботи, мужність, героїзм, витримку. А це неможливо без потужного бойового духу, без мотивації. Вони налаштовані давати ворогу відсіч, і вони зараз роблять просто колосальну справу. Вони стримують ворога, вибивають з нього бойову міць, наносять йому колосальні втрати, тим самим готуючи плацдарм для тих підрозділів, які зараз проходять вишкіл, в тому числі на новій техніці, для того, щоб потім максимально швидко, наскільки це буде дозволяти ситуація, викинути ворога з нашої території. Чи буквально останнє запитання, якщо можна коротко, чи спостерігаєте ви особисто, чи бачите ви ознаки того, що Росія воліла би затягнути війну, чи можливо якось виторгувати собі якесь там передишку, що називається, перемир'я, перепочинок? Я думаю, що в Росії зараз все стратегічне планування дуже хаотичне і таке, і не дуже організоване в силу того, що вони прорахувалися стратегічно з головним задумом війни, і відтак у них зараз якби нам би день простоять і ніч продержатися. Це вони не можуть відступити і відтак і не можуть наступати. І тому у них цей цуцванг, який вони з якого вони не мають поки що виходу. Угу. Ну, мирною мовою кажучи, валіза без ручки. А пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу. Тим більше, це Сергій Черевати, речник східного угруповання військ, був у нас на зв'язку. Дякую вам за можливості. Гарного дня.